Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулись вибори ректора. За посаду керівника змагалось 7 кандидатів. Право проголосувати мали 468 виборців, серед них викладачі та студенти університету імені Василя Сухомлинського. Насамперед, ректор повинен бути, на мою думку, справедливою людиною. Я вважаю, це найголовніший чинник. Тобто справедливість – все. Я вважаю, що це правильно, коли студентство, воно, навчаючи в університеті, також має право обирати його подальшу долю. Тому такі заходи вони потрібні, участь студентства у виборах також необхідна. Голосування розпочалось о 9-й ранку. За словами голови виборчої комісії Раїси Вдовиченко, видимих правопорушень не було. В цілому я маю сказати, що вибори дуже підготовлені, все передбачено і ніяких ексцесів після виборів, запитань, нічого ніде немає. Я просто переконана, що всі, якби були запитання, ви ж розумієте, люди мають право на свою позицію. Вони б їх виказали, проговорили. Там, може, шуміли десь, там незгода яка була, так абсолютно все спокійно. У кожного кандидата своя предвиборна програма. Я переконаний у тому, що за реформами освіти, так само, як і вищої освіти в Україні, величезне майбутнє. Тому я покладаю величезний шанс на кардинальні зміни у сфері управління вищими навчальними закладами півдня України. А зважаючи на те, що університет Сухомлинського – це мій рідний, я його закінчив 2000 року, я тут працюю на посаді професора. Я хочу цьому університету стати по-справжньому конкурентним, європейським і сучасним. На повторний термін балотується колишній ректор навчального закладу Валерій Будак. Якщо не беруть з цього, я проблеми робити не буду. Я займаюся інтенсивно науково-дослідною роботою, я займаюся і продовжую займатися викладацькою роботою. Тобто я вважаю, взагалі, оцінка викладачів, яка от сьогодні відбудеться, вона фактично вибудує певний рейтинг відношення до тих програм. Тривають останні хвилини голосування. Рівно о 15:00 виборча дільниця буде зачиненою. За 24 години, згідно із законом, мають опублікувати інформацію стосовно результату виборів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Стали відомими результати голосування за ректора Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Колишній керівник навчального закладу Валерій Будак отримав більшість – 230 голосів, за ним Оксана Філатова – 80 голосів та Тарас Кремінь, за нього проголосували 60 виборців. До остаточної перемоги Валерію Будаку не вистачило 5 голосів, тож за тиждень має відбутись другий тур виборів між ним та Оксаною Філатовою. І до інших подій. У Миколаєві на базі 79-ї десантно-штурмової бригади триває четвертий чемпіонат десантно-штурмових військ з міні-футболу. На турнір з'їхалось 8 команд. 79-ка приймає змагання на правах минулорічного чемпіона. Усі приїхали з дуже добрим складом. Ми на все це будемо розраховувати. Тобто турнір повинен бути дуже прекрасний. Повинно все вийти і у проведенні, і у грі. Наша команда «Десант» бере участь у наших змаганнях достатньо на високих рівнях, посідає призові місця. І оскільки вони не дуже легко у великій боротьбі виграються чемпіонати, значить рівень дуже високий. Протягом дня команди у двобоях визначали фіналістів. Сьогодні на полі зустрінуться фіналісти, а нагородження переможця відбудеться о 13-й годині. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому завершимо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.